Провели озеленення території, капітальний ремонт у під'їзді, а також замінили водопровідну систему. У мікрорайоні Черемшина активно тривають роботи з покращення благоустрою. ОСББ було створено ще в 2019 році, і за цей період було проведено багато робіт. Ви можете це самі побачити, було замінено вікна, були замінені двері, і були замінені ці водостічні труби. Звичайно, це не відбулося без допомоги міської ради, а також депутатів. Керівники ОСББ спільно з мешканцями багатоквартирного будинку на вулиці Першотравневій заручилися підтримкою місцевої влади та спільними зусиллями покращили стан будинку та прилеглої території. До цього ми йшли давно, тому що ремонту у під'їзді не було більше 30 років, і ми вже хотіли зробити його так, як це належить. І в цьому нам допоміг Олександр Олександрович Лізанець. Він запропонував нам бригаду кваліфікованих хлопців, які швидко, майже за місяць впоралися і зробили такий гарний ремонт. Тобто ви можете це побачити своїми власними очима. Першочергово намагалися владнати критичні об'єкти. Загальна вартість робіт склала близько 80 тисяч гривень. Ремонт вдалося провести у відносно короткі терміни. Вирішили ремонт під'їздів, каналізації, світло, обленерго. Зробило багато питань, вирішили це. Думаю, мешканці раді такому благоустрою, тому що раніше це були, можна сказати, аварійні будинки. Вартість робіт одного під'їзду порядка 80 тисяч гривень. Як фінансування? По-різному. Бувають фінансування самих ОСББ, буває фінансування за допомогою спонсорів. В першу чергу зроблено каналізація, вода, дахи, але тепер прийшла друга черга – це під'їзди, фасади. В основному представники ОСББ самі міняють вікна, двері, щоб покращити енергозбереження, а ось з ремонтом під'їздів набагато важче. Вже третє-четверте ОСББ, яке робить ремонт під'їздів, щоб все-таки покращити благоустрій, тому що дуже стара штукатурка, дуже стіни дерев'яні. Мешканці будинку зізнаються, до проведення ремонту під'їзд знаходився у неналежному стані. Водопровідна система не працювала, тому було прийнято рішення провести саме капітальний ремонт. Та то не зрівняти, що було дотепер, що є тепер. І якщо раніше побілку робили просто, так воно, наш можна почитати, навіть до євро побілки, дуже красиво зроблено. Дуже, і всі задоволені нашим під'їздом, і всі йдуть дивитися наш під'їзд. У нас в основному зараз ми на рози прийшли. У нас в основному рози, багато кущів висадили мені. Наша мешканка третьої квартири принесла була. Не всі прийнялися, але в основному залишилися. Наступним кроком стане оновлення фасаду будинку та ремонт даху. Також активно працюють і над облаштуванням зеленої ділянки двору та прилеглої інфраструктури.